Специфічний новорічний подарунок приготували кіровоградські чиновники і жителі міста. Мова йде про підвищення плати за проїзд у міських автобусах та маршрутках. Анонсував підвищення тарифів профільний заступник кіровоградського міського голови Сергій Васильченко у соцмережі. На його переконання, збільшення плати за проїзд обумовлено зростанням курсу іноземних валют і різким підвищенням вартості газу на заправках. Чиновник повідомив, що перевізники вже підготували відповідні розрахунки. Їх найближчим часом має розглянути робоча група, потім погодити антимонопольний комітет. Після погодження рішення винесуть на виконком. Згідно розрахунків, вартість проїзду має зрости до 3 гривень. Підняття на 50 копійок. Я розумію, що це, ну, безперечно, не те, що є позитивом, але це зможе врятувати зараз існуючу нашу транспортну систему фактично від колапсу. Чому? Тому що зараз ставиться питання, чи будемо взагалі, перевізники так ставлять питання, чи будуть вони далі в спромозі виконувати транспортну роботу, чи вони просто після от такого підняття ціни на газ не зможуть працювати.